Поруч з нами головний тренер Кременчуцького Кременя Климовський Ігор Петрович. Ігор Петрович, сьогодні гра була цікавою. Силовий футбол показали обидві команди. Єдиний гол, який наша команда пропустила в другому таймі, вирішив долю матчу. Гра вашої команди була сьогодні скомпонована в захисті дуже добре. Згуртовано грали хлопці всю гру, але один єдиний гол вирішив долю матчу. Поділіться сьогодні враженням по грі, гру вашої команди. Оцініть, будь ласка. Дуже цікава гра була. Ми знали, що суперник і стремиться попасть в прем'єр-лігу, і команда дуже добре підібрана. Силова команда, ми готувалися к ней. Я на прошлом інтерв'ю говорив, що ми дадимо бой і легко здесь не буде. Так воно і вийшло. Да, пропустили гол, допустили ошибку. Говорив, що ребятам не дати ні одного шанса. Ну, во-первых, мені сьогодні дуже не понравилось судейство, которое непонятно, почему, в какую судило в одну сторону. И мы пересмотрели, было рука, можно было ставить 11-метровый, но судья этого не заметил. Ну и сейчас разговаривал с президентом, президент говорит, что с таким судейством, с таким отношением, что чуть ли не хотим, ну, не хотим сняться с чемпионата. Но это, честно сказать, некрасиво по отношению к Кремню, по судейству. Я все прекрасно понимаю, команда идет в первую пятерку и стремится, но судить надо одинаково. Как в одну сторону, так и в другую. Тобто сьогодні ви вважаєте ключовим недосягненням і позитивного результату, на вашу думку, було суддівство? Ну, одно із... Вы же сами прекрасно видели, какое было судейство, что любой момент опасный возле штрафной соперника, разворачивается игра совсем в другую сторону. Установка на игру сработала сегодня? Какая была установка на игру? На игру? Ну, не проиграть единоборство, а выиграть подборы. То, что практически мы все сделали, да. Была ошибка, пропустили, тут вина наша, но я же говорю, еще раз хочу сказать, что можно было 11-метровый, не знаем, как повернулась бы игра. Справедливейшим было бы сегодня ничейный підсумок на вашу думку. Были моменты у Андрея Глоби, он пару раз пробивал, дуже добре, вратар там выручал. Да, сегодня... Я маю на увазі, були... Так, много было моментов, но я же говорю, что то, что было, могли... И Андрей Глоба забить, и, я говорю, и 11-метровый, так что, я думаю, сегодня ничейная игра. Что сказали хлопцам в раздевалке, чи ще не было в раздевалке? Пока не было, разговаривал только с президентом, и сейчас зайду, сейчас поблагодарю за игру. Да, можно проиграть, но смотря как проиграть. Я сегодня считаю, что мы достойно играли, не наиграли на проигрыш. Сьогодні був заключний матч, домашній матч на домашній арені. Може, щось скажете вболівальникам хочете? Хочу поблагодарити, що вболівальники приходять в таку погоду. Сьогодні була підтримка. І хочу сказати всім кременчужанам, що... Спасибо вам, что вы нас поддерживаете. В цей нелегкий час добре, що є футбол у місті, розвивається. Дякуючи ЗСУ, що ми граємо, наша улюблена справа. Ну, да, хочу поблагодарити ЗСУ за те, що ми правильно граємо. Це заслуга їхня. Наступний матч з Маріуполем. Бажаю вам успішного виступу, зіграти і перемогти. Дякую вам за коментар. Поруч з нами головний тренер Київського лівого берега, перевак Віталій Миколаївич. Віталій Миколаївич, поділіться враженням по грі. Сьогодні ваша команда здобула перемогу завдяки одному забитому голу. Вітаємо вас з перемогою. Коментар ваш короткий, помочь.
Ми вдячні нашим українським воїнам, Збройним силам, що ми маємо можливість грати в футбол, і це наше мирне небо. А щодо гри, ми перемогли дуже серйозну команду Кремінь-Кременчук. Скажімо так, молоду, і багато азарту, молодість, навчені футболісти, видно тренерську роботу. І забили тільки один м'яч, але нам його вистачило для перемоги. А гра розвивалася така, знаєте, бойова, боротьба з полем, боротьба з холодом. І одного м'яча нам вистачило для перемоги. Сьогодні за дискваліфікацію не грав ваш кращий бомбардир. Чи не вистачало його в сьогоднішньому матчі? Ну, Співаков Андрій наш капітан, і нам його як не вистачало, звісно, але ми перебудувалися, ми випустили Літовченка, тобто ми грали в два нападники, і от Літовченко вийшов і забив, не перемогли. Сьогодні ви офіційно фактично здобули право грати в чемпіонській групі перед сезоном. Ставили такі цілі? Завдання було в п'ятірці, але ми, скажімо так, для себе хочемо бути вище. Так що поки що маємо, що маємо. В першому матчі в Києві ви здобули найбільшу перемогу в сезоні, враховуючи той матч, раз суперника змінилися. Ну, гра Кремня змінилася в кращу сторону, знаєте, ну, коли гра проходить на футбольному, дійсно, що газоні, зеленому, трав'яному, це зовсім другий футбол виходить. Він тоді більш швидкий, більш видовищний, і футболісти можуть проявити себе. А на штучному полі, знаєте, воно таке, це не той футбол, який подобається людям. У вас йде шестиматчева серія без пропущених голів. Робота ваша в цьому, як сказати, ну, відчутна. Що можете сказати? Ну, ми працюємо для цим. Над цим працюємо. Це нормальна наша тренерська робота. І це все. Нічого тут нового такого немає. Що сказали хлопцям після матчу в роздягальні? Ну, я їм поки що ще нічого не сказав. Трошки хай вляжуться зараз емоції і зайду і скажу. Як вам сьогодні арбітраж? Арбітраж, як арбітраж першої ліги, коли м'ячі нейтральні в центрі поля, знаєте, літають більше в повітрі, ніж на землі. І я не знаю, а що арбітраж. Я не знаю, чому ви мені це питання задаєте. Наступний матч у вас з Вікторією домашній, будете грати на перемогу, щоб досягти другої позиції у чемпіонаті Європи? Ми граємо завжди на перемогу. Звісно, ми захочемо перемогти, і Вікторія захоче перемогти, і обидві команди. Вікторія дуже хороша команда, там хороший тренерський штаб досвідчений, і футболісти хороші, так що буде цікаво. Дуже дякую за коментар, Шерн, з перемоги. Дякую.